Українська агенція нерухомості «Ріелтор 3D» вітає. Ми зараз знаходимося в Грау де Гандія. Маємо класну квартиру, 83 метри квадратних, всього за 89 тисяч. А тепер більш детально її подивимось і все розкажу. Ну, квартира така червоненька. І зараз ви зрозумієте чому. Вітальня має такий вигляд, досить простора. Є балкон. Балкон, я б сказав, дуже великий. Потім з балкону у нас вид на школу. Прям поруч школа, ви бачите. Ось така цікава зелена зона поряд. Ідемо далі. У нас в квартирі є 3 спальні кімнати і 1 ванна кімната. Дивимось. Ванна кімната. Ось така світла, охайна. До речі, вікна нові, двері в квартирі нові, тобто і частково була відремонтована ванна кімната. Йдемо далі. До речі, місця дуже багато, як ви помітили. Червоного, ну ось прямо ось дуже багато червоного, тому напевно я б перефарбував. Але, якщо вам подобається червоний, то чому ні? Спальня ось така, ви бачите, місця теж достатньо. Друга спальня. Трішки темніший червоний. Ось така, теж достатньо місця. До речі, квартира знаходиться всього на 3-му українському поверсі, тому жодних проблем нема. І третя спальня ось така, теж досить велика. Кухня. Зараз вам покажемо кухню. Так, кухня. Ось така. Теж досить простора, місця, в принципі, вистачає. Викинути зайве, поставити те, чого не вистачає особисто вам, і все. Моя думка щодо цієї квартири. Щоб жити, в принципі, здавати, точніше, в оренду, нічого робити не потрібно. Для того, щоб жити самостійно, для себе квартира, якщо варіант, то я б трішки перефарбував стіни в інший колір, мені червоне не до вподоби. А зрештою, це на ваш розсуд. Тому чекаємо на вас. З нашого будинку ось сходи, власне, підвіст, стінкли, охайне. І зараз подивимося, що на вулиці. Four, three.